Знаєте, чим картинка відрізняється від розповіді? Тим, що зображенням просту тезу донести набагато швидше, ніж розповісти про неї. Для того, щоб сприйняти цю картинку, вам потрібно було буквально декілька секунд, від пів до трьох секунд. А для того, щоб мені вам розповісти про те, як це погане домашнє насильство, мені потрібно як мінімум хвилини півтори. Саме тому люди використовують презентацію для підтримки свого виступу. І саме тому вам продовжать платити за ілюстрації, фотографії і дизайн за однієї умови. Ви точно знаєте, як донести тезу, просту тезу до вашого глядача через візуальну комунікацію. Ви знаєте, як це робити? І якщо ваша відповідь так, доведіть. Перед вами проста нейтральна композиція. Зробіть її позитивною за допомогою ахроматичної палітри, тобто за допомогою кольорів від білого до чорного з розтяжкою сірих, якщо вони вам потрібні. І зробіть її негативною за допомогою кольору. Рухати, додавати або віднімати елементи не можна, так буде нецікаво. Спробуйте користуватися тільки тоном і кольором. Якщо бажаєте, можете відправити свою роботу мені в Телеграм і я прокоментую, і навіть можу зняти відео з вашою роботою. А якщо хочете перевірити себе іншим способом, то просто покажіть ці три варіанти композиції вашим знайомим і запитайте, яка з них нейтральна, яка негативна, яка позитивна. Їх відповіді будуть показником того, наскільки ви вмієте спілкуватися через зображення.